Василь Чимири, звинувачений у вбивстві інспектора Одеського СІЗУ Альони Порошенко, проведе решту життя за ґратами. Таку крапку поставив у справі 4-річної давності Верховний суд України. Нагадаємо, у травні 2019 року Малиновський суд визнав Чимириза винним у вбивстві та розчленуванні тіла жінки-інспектора. Потім звинувачений намагався цей вирок оскаржити і дійшов до останньої інстанції. Там вирок лише підтвердили та уточнили, що після 18 років відбуття покарання Чимириз має право просити помилування у президента. Якщо його задовольнять, він зможе вийти на свободу не раніше 2042 року. Ще у Малиновському суді Василь Чимириз не міг чітко пояснити мотиви свого вчинку, а потім стверджував, що його змусили вбити інспектора, аби змінити начальника ізолятора.